Гроші у відрах, наркотики в полуниці. У США та Колумбії накрили наркодилерів. Поліція Флориди конфіскувала у брата і сестри 24 мільйони доларів готівкою. Пачки з зеленими рідня розклала у 24 відра. Парочка торгувала марихуаною. Окрім наркотиків та грошей, у них знайшли ще й зброю. А от колумбійська поліція виявила величезну партію кокаїну. Наркодилери заховали півтонни білого порошку в брикети із замороженою полуницею. Вантаж прямував до Європи, його могли збути там за мільйони євро.